10 тисяч кілометрів за 100 днів. Група українських велосипедистів проїхала майже всі Сполучені Штати Америки і в ці хвилини під'їжджає до канадського Торонто. Як зустріли наших велочумаків американці, Олександр Загородний знає. Вони виїхали ще у травні з Лос-Анджелеса через майже рідну Санта-Барбару. Через Сан-Франциско рванули до Сіатла, вже звідти дісталися канадського кордону. Троє хлопців та одна дівчина щодня проїжджають від 100 до 200 кілометрів. Загалом проїхали майже 8 тисяч кілометрів. Інтерв'ю вони дають під час руху. Костю, скажіть, будь ласка, який відрізок шляху був для вас найскладнішим? Найважча ділянка була в Канаді. Коли ми їхали через Британську Колумбію, через скелясті гори, коли нас три дні підряд мочив дощ, були дуже високі підйоми, було дуже-дуже важко. Костю, я знаю, що вам за один день довелося набирати більше 2 кілометрів висоти. Чи витримали усі навантаження таке, чи ніхто не хворів? І якщо можна, камеру на Дмитра, хай він нам ще щось скаже. Як на диво, ніхто з наших учасників велопробігу не хворів, лише я мав деякі проблеми з коліном після 7 тисяч кілометрів. Але мені надали дуже професійну допомогу в Чикаго, я, як бачите, їду далі. Цими днями велочумаки проїхали Лондон і вже дісталися Полтави. Так, є такі містечка поблизу Торонто. Хлопці показують, як їх там зустріли. У кожному місті до них приєднуються місцеві. Ось так, наприклад, це було у Чикаго. Люди питають про подорож і про ситуацію в Україні. Чоловіки, учасники велопробігу, воювали з окупантами на сході України і розповідають американцям та канадійцям те, що вони там бачили. Ще одна мета мандрівки – розповісти про Україну як про сучасну країну. Для велочумаків це не перша подібна мандрівка. Вони прокрутили педалями всю Україну, потім махнули у Європу. Просто поїхали зі Львова в Одесу, але через Лісабон. Але Північна Америка – найважча мандрівка. Дощі, низькі температури високо у горах, десятки розбитих підшипників та понівечених ланцюгів. Два велосипеди просто перетворилися на брухт. Але мета близько. До Вашингтона велочумакам залишилося проїхати усього 2 тисячі кілометрів. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, ТСН 1+1.